Впевнений та результативний поєдинок для господарок паркету. В Івано-Франківську стартував четвертий сезон молодіжної ліги України з баскетболу серед жіночих команд. Участь у змаганнях беруть три команди. Перший матч турніру зіграли баскетболістки з Івано-Франківська та Миколаєва. Впевнену перемогу здобули місцеві спортсменки. Суперниць вони обійшли з рахунком 105-58. Це перший матч, який відбувся, досить такий, получився непоганий з нашої сторони. Дещо виходило, дещо не виходило, але бачили, закінчили досить гарно емоційним завершальним кітком через весь майданчик. Шепелюк Анастасія нас порадувала. Ну, взагалі перемога хочеться. У нас цього року в Франківську така традиція, треба вигравати все, що можна, тому хотілося б виграти.